Ми з вами знову на Сумщині в прекрасному українському місті Суми. Ми з командою мали їхати спочатку в інший регіон, але ситуація, на жаль, тут не покращується. Люди продовжують виїжджати, а поки виїжджають люди, ми будемо тут. Це ВПО. Через регулярні обстріли з боку російських військ ситуація на Сумщині залишається вкрай напруженою. За останні тижні значно збільшилися атаки саме по прикордонних районах області. Білопільська, Великописарівська та інші громади постійно страждають від кабів та безпілотників, які в прямому сенсі пролітають над дахами будинків. Через постійні атаки ворога життя місцевих мешканців перетворилось на щоденне балансування між життям та смертю. Тому евакуаційні заходи тут не припиняються ані на хвилину. Навіть попри таку складну ситуацію, мешканці області продовжують демонструвати стійкість та єдність. Як взагалі зараз останні дні, місяці ситуація тут, на Сумському напрямку? Можу сказати, що за цей рік значно зросли кількість обстрілів. В десятки разів збільшилось застосування кабів, це тисячі, ракет, також FPV-дрони, це 2000 вже. Тобто йде на тисячі, йде полювання за нашими об'єктами, йде полювання за людьми окремо. Тобто ворог поставив собі за мету максимально знищити нашу інфраструктуру і нанести по нашим громадам максимально більше вогневого впливу для того, щоб знищити прикордоння наше. І, безумовно, сьогодні 452 людини отримали враження, поранені або були вбиті. Не дивлячись на те, що в ніч перед зйомками цього випуску в області пролунало більше 80 вибухів, кількість заявок на евакуацію, які ми отримали зранку, мене здивувала. Вона була лише одна. Але під час евакуації я завжди ставлю перед собою ціль зробити більше і ще переконати тих, хто відмовляється виїжджати. Інколи це виходить, інколи ні. Завжди треба пробувати, тому що люди не повинні жити ось в таких умовах. Маленьке містечко Ворожба, звідси сьогодні у нас евакуація. Ті, хто звідси, вони не знають цю стелу. Але зараз вона виглядає прямо так. Її зафарбували на початку повномасштабного вторгнення, але зараз сказали, можете знімати, тому що ми знаємо про них все, вони знають про нас все. Нема ніякого сенсу вже ховати цю назву. Їдемо евакуйовувати людей. Часто мешканці прифронтових територій кажуть, що залишать свій будинок тільки в крайньому випадку. Для цієї жіночки цей крайній випадок настав декілька днів тому, коли вибух пролунав у дворі поруч з будинком. Страшно дуже, вибухи кожен день. У мене теж невістка поїхала, тільки війна почалася, вона поїхала. З дитиною. А ви сама тут? Сама. А що сусіди? Нормально? Сусідка одна уїхала, бабушка. Бабуся поїхала, так? Вона виїхала до родичів. Теж волонтери поїжджали, забирали. Ага. Це таке. А цей маломобільні якісь люди, інклюзивні? Які? З інвалідністю, маломобільні. Оце з інвалідністю вона виїхала. Рядишком жила. Все жалко, своє жалко. Звичайно, своє жалко. Все життя, умовно кажучи, на це збирали, будували, купували. Якщо добре, якщо так поставити так будинок, все і життя. Ну, понятно, що життя. Бачите, не всі, на жаль, це розуміють. А коли вже починаєш розуміти, може бути пізно. Мені складно щось реально радити, але не знаю, я б теж, напевно, виїжджав би. Якщо складно, вже бахає, гупає, прилітає в будинок, то... Так кожен день, нема такого дня, що в нас було не днем, не ночі. Оце зараз пройшло, так взагалі. Українські поліцейські під час війни відіграють надзвичайно важливу роль. І я про це вже казав неодноразово. Але особливу повагу у мене викликають жінки, які обрали цю професію. Їхня мужність, професійність та самовіддача – це те, що справді вражає.
На рівні з чоловіками поліцейськими вони проводять евакуації з найгарячіших точок, надають першу медичну допомогу та стежать за порядком. Тому кожна поліцейська – це справжня героїня, яка надихає інших і нагадує усім нам, що боротьба за мир і справедливість не має статі. Альона, скажіть мені, будь ласка, як так сталося? Чому поліцейська? Мабуть, передивилася в дитинстві фільми «Рекс», там, де поліція намагається людям допомогти. От оттуда пішло, з Серйозно? дитинства. Да. Клас. Ух, Да, оце прильот. бахнуло прямо тут в Сумах чутно. Тут таке часто. Таке часто. Ви, наскільки я знаю, працюєте в дуже складних Так, на прикордонні. на дуже складних участках. Тобто це зазвичай села, які прямо знаходяться на кордоні з Так, Росією. це прямо на кордоні. Як часто ви виїжджаєте туди? Кожного дня. Кожний день? Кожного дня в громаді, зранку до вечора. Я там. Скільки разів ось так, може це не дуже тактовне таке запитання, але скільки разів ви, я не знаю, прощавалися там з життям? Ви знаєте, за останній місяць це майже щодня, тому що щодня авіаудари. І ти просто їдеш, воно падає впереді, позаду, по сторонам. Ти бачиш ці грибки, взриви. Тому майже щодня. А навіщо ви їздите ось туди кожен день, якщо от вони не хочуть виїжджати? А допомога людям потрібна. А вдруг щось трапиться? Я якщо чую, що десь взриви, намагаюсь ближченько під'їхати, тому що розумію, що місцеві мене за 4 роки вже всі майже знають, і вони в першу чергу будуть телефонувати мені особисто. Ми хотіли приїхати в Суми ще на минулому тижні, але нам сказали, що люди, які мали б виїжджати, вони відмовилися. Чому вони відмовляються виїжджати? Більшість каже, що там їхні будинки. Вони все життя заробляли, строїлись, а зараз куди їм виїжджати? Тобто більшість людям просто не хочеться залишати те, що вони наживали все життя. Які аргументи зазвичай у вас є, щоб люди виїжджали? Бо там небезпечно. Це один аргумент, все. Зараз ще когось маємо забрати. Є ще заявка. В Суми? В Суми, далі вже будуть там перерозподіляти. Добрий день. Бахає тут у вас? Серйозно бахає? Серйозно, звісно. Що чую. Це ще не легенько. Це що легенько, але ви будете сидіти. Нічого я буду. Поїхали. Ні. Мене ждуть, у мене жемка, у мене 5 стендів, я після інфаркту 40% серця залишилося. Так що мені треба. Вже дзвонили, щоб приїхав прокапатися. А що, хто вас забере? Ні, брат приїде, забере. Брат прийде забере? Звісно. А потім після лікарні що? Назад додому? Ні, до дочки поїду. Дочка. А дочка де? В Сумах. Сумах. Собаки у вас, що з собаками будете робити? Не викину на вулицю. Правильно, це Поки класно. живий, не викинемо на вулицю. Можна подивитись собак? Звісно, чого Так. нельзя. Це у вас пасіка? Ух ти. 20 уліків було, це що залишилося. Оце, що осталось, прилетіло, так? Да, ну, якраз там, а тут пасіка стояла. Ті, що ближче уліки, взагалі не знаю, де ділися. А некоторі, везде валяються. Ого, капець. Криша в хаті, взагалі її не було. Це ми з кусків збили, щоб не текло, я не знаю так. А криші взагалі не було на хаті. Все розбило. Вікна всі повиривані. Все. Не постраждали? Я ні, а жінка, да, осколки винімали. І зараз у больниці. В лікарні, так? Да. Основний удар він пройшов оце окно. Це. Угу. Там взагалі дірки такі. І жінка там спала, в рубашці родила. Отак сантиметрів 30, над нею там вся стіна посіла. Да, там не галка. Коли розповідають, звичайно, такі історії, то це... Я вам скажу, це міг
Мгновення. Я глаза відкрив, мене під потолок кинули. Лежу, летю назад, окно летить на мене. Упав і тишина, все. Пиль, все розбите. Вийшов, як глянув куди. Це вночі, так? Да, ну, 11:30 ночі, чи без 20-12. Приїхали викопати картошку, ну треба ж це. Ну от і Викопали. викопали. Оце утром приїду, покормлю. Це гухай, це наше. Вихід. Отак, ну, грубо беремо, 6 кілометрів до Росії. Що б ви сказали про гуманність дій ворога? Як вони ведуть цю війну? Ну, я вже приклад привів, коли FPV-дрони практично точково застосовуються проти цивільного населення, точково застосовуються проти інфраструктури цивільної. Тобто там військових ніколи не було, і ворог застосовує виключно по людям. Я вбачаю це, ну, тут гуманності взагалі немає ніякої, а тільки мета залякати, так, щоб населення розуміло, що ворог має зброю, яку і вбиває, для того, щоб могли вони виїхати, це населення. І з одного боку, я завжди пишаюсь нашими людьми, що вони мужні і вони не кидають свої громади, свої оселі. І це 22-й рік показав, що захищаємо. Але сьогодні, коли ми бачимо, що ворог застосовує зброю виключно по населеним пунктам, по цивільним об'єктам, по людям, ми кажемо, що треба виїжджати в більш безпечні місця. І евакуація сьогодні для нас, для захисту нашого населення, вона є одною з головних задач військової адміністрації, і обласної, і районних. Що тримає тут? Ну, просто будинок, так? Да, кроликів держали, ну нормально. Пасіка була, приїжджали, ну, хороша пасіка була. Нема вже нічого. Погоріло все. Точно будете їхати? Чи все одно будете залишатися? Я без нічого. Ні, я Мені без просто этого, цікаво. Ну а куди їхати? Ну було б у мене мільйони, може б я куди-то й поїхав. Так а там же житло дають, все дають. Я не був, не знаю, не. Ну ми в дочки, у Сумах у дочки. Поки, а там побачимо. Добре, а що треба, щоб вони давали, щоб ви виїхали? От що треба? Війну закінчить. Як же її закінчити? Ну, от як би ви її закінчили? От скажіть. От цікаво. От як би ви закінчили війну зараз? Як ви бачите закінчення війни? Їх треба всіх повбивати треба. Кацапи це такі, вони не розуміють нічого. Я ж про це і кажу. То Тільки вбивати їх. вони не зупиняться. Це ж не те, що от зараз сісти і сказати, давайте Ні, зупинимо. ні. Вони через місяць підуть знову. Підуть, це я согласен. У нас син воєнний, їх тільки вбивати. Вони жалості, я не знаю, що це за народ навіть такий. Вони знову і знову йдуть. І будуть іти. І будуть іти. Це такі люди, що ти просто ну ось я ось дивлюсь на це, дивлюсь на все інше. І я просто не розумію. Ну я не розумію. Вони тільки силу розуміють, більше нічого. Це кацапи, це Ну, я з Маріуполя, моє місто повністю взагалі нема. знищили. Тобто цивільні, будинки, все одно ось так скидали бомби, не дивлять, ну, взагалі там нічого не було. От просто скидали, аби скидати, щоб падали будівлі, щоб запугувати людей. Я теж думав, війна ж, вони по військових об'єктах зараз, як там розповідають. Ну, Звідти. бачите, який військовий об'єкт. Дякую вам за розмову. Бережіть себе, добре? І пам'ятайте, не думайте, що ви не потрібні, правда, не думайте. Це не програма, це людські якості. Ви потрібні, кожен українець, кожні люди. Ви всі маєте жити, і ви всі потрібні. Мені дуже приємно було з вами поговорити, і мені хочеться, щоб ви. Я розумію, як би вам там складно не було, але мені хочеться, щоб ви жили, ви, ваша дружина, ваші собаки, щоб ваше серце, воно 40%, як ви сказали, але воно велике.
Воно має Сирена. бути. Сирена. Тікаємо. Да. Бережіть себе. Бо може Будь ласка. все бути. Бережіть себе, будь ласка. Вам Добре? теж доброго здоров'я. Все, доброго здоров'я. Щасливо. Вам теж. Я дуже сподіваюся, що цей чоловік казав мені правду, і його брат дійсно вивіз його в безпечне місце згодом. Але, на жаль, багато людей досі залишаються в прифронтових зонах, попри всі заклики евакуюватися. Я розумію, звичайно, що для них це не просто територія, це їхній дім. Дім, який складно залишити навіть тоді, коли все довкола руйнується. Але не треба випробовувати долю. Треба жити. І тоді обов'язково настане той день, коли всі ми повернемось додому. Бувало таке, що по рації кажуть, так, летить кап, або були помічені FPV-дрони, сьогодні не їдьте до цивільних. Щоб зовсім не їхати, Так, але ви все одно такого їдете. не буває. Тобто обов'язково щодня на території. Є такі випадки, де може там залишитись в Сумах, але це не пов'язано там з кабами, з дронами. Ну, каби щодня. Що б ви сказали людям, які вагаються переїжджати? Ну, все ж таки подумати про те, що це їхнє життя. І будинок це таке, можна нажити, але ж життя це найдорожче, що у нас є. За кордон не думали? Ні? Ні. Ніколи такого не було, такої Ні, думки? ні. Ні? А хтось з ваших виїжджав за кордон там? Ну, окрім невістки. Невістка виїхала, та я так розумію. Ні, не. З родичів ніхто. Ніхто. А з села, там, з міста, з Ну, так, громади, з багато області, виїжджали. знайомі. Що? Повертатись планують чи ні? Чи Є не такі, що спілкували? повиїжджали зовсім. З кінцями, так? Да, да. А є такі, що будуть вертатися, буде все благополучно. Ну, у вас такої думки ніколи не було. Ви тут, Щоб виїхати? вдома, да, Мгм. в Україні. Да. Клас. Дома краще. Де не хорошо, да, вдома краще. Алло. Алло. Макрон дзвонив. О. Макрон каже, давайте до нас в Францію. Ну, так. Якби позвонили, так, мабуть, не поїхали б. Так що, Макрон, ми у Францію не поїдемо, не дзвони нам. Ні-ні-ні. Ні. І фінальне, що б ви сказали людям, які все ще вагаються виїжджати з прифронтових територій? Ну, безумовно, тут вагання – це час, коли може збутися якісь такі події, які незворотні. Тому треба приймати рішення. Ми знаємо випадки, коли люди сьогодні відмовлялись письмово, писали заяву про відмову до евакуації, а на завтрашній день вони страждали і втрачали своїх найближчих людей. Тому, безумовно, в першу чергу приймати рішення на користь евакуації. Військова адміністрація завжди працює на опередження тих можливих дій з боку ворога. Разом з Збройними силами ми оцінюємо обстановку і відразу ж доводимо ці рішення щодо евакуації до відповідних населених пунктів, громад, які сьогодні вже навчені і мають відповідні матеріально-технічні засоби. Міжнародні організації нам потужно в цьому плані допомагають щодо евакуації. Тому треба евакуйовуватись. От в цьому місяці ми починаємо будівництво містечка для переселенців з чудовими умовами. Тобто все робиться. Маю подякувати наших колег з військових адміністрацій областей Полтава, Тернопіль, Львів, Івано-Франківщина, Вінниця, які завжди приймають наших людей, наших дітей, розміщують в належних умовах для більш-менш безпечного життя. Сьогодні до мене підійшла жіночка, обійняла мене, сфотографувалась, каже, і в неї так почали сльози, вона каже, ми за ваш Маріуполь були горою, і ми дуже переживали. Так само я можу сказати, що зараз всі переживають за Суми і за Сумську область.
Тримайтеся, бережіть себе, Ми це бережіть відчуваємо. людей. Ми відчуваємо підтримку, увагу людей, перш за все, тому що це допомога така серйозна. Дякую. Ви так стисло, одразу видно військова людина. Я піду зараз трішки зроблю рентген, бо мені здається, там вже переломчик є. Сьогодні нам вдалося повернути до спокійного життя лише одну людину. Але цей день точно можна зарахувати в скарбничку, бо навіть одна людина, яка виїхала в безпечне місце, це одне збережене життя. В Сумах нас зустрічав волонтерський центр «Плурітон», який надає всю необхідну допомогу громадянам, які виїхали з прикордонних територій. Тут в центрі є багато напрямків допомоги, тому працівники докладають максимум зусиль, щоб вирішувати проблеми внутрішньо переміщених осіб. Центр працює щоденно. Ми приймаємо людей не тільки тих, хто був евакуйований централізовано, групами їх привозять, також люди, які евакуювалися власними силами, або, наприклад, люди виїхали ще раніше з прикордоння і потребують допомоги, вони можуть до нас звернутися. Тут їм надається комплексна допомога, це і гуманітарна, психологічна, юридична, консультації соціальних працівників, поселення, якщо комусь потрібно, а воно багатьом людям потрібно. Також ми поселяємо на короткотерміновий час в своєму транзитному центрі. Тобто тут надається комплексна допомога. Ми співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, з районною, з департаментом соцзахисту, служба у справах дітей. Тобто тут йде всебічна і всестороння взаємодія також з представниками гуманітарного сектору, які представлені в Сумах, і міжнародні, і локальні громадські організації. Ви сказали про психолога. Постійно психолог перебуває тут? Да, у нас психологи працюють постійно на місці. Це і дитячі психологи, і психологи для дорослих, тому що дуже багато людей повертаються в важких психологічних станах. Люди літні, люди в сильнішому стресі, є люди з інвалідністю, і їм всім надається допомога і підтримка. Найбільша кількість людей, яка тут була? За день чи взагалі за весь За час? день. За день у нас було більше, ніж 300 людей. За один день це на початку, на самому початку ескалації ми приймали. Але ми вже загартовані, тому що ми приймали людей, які поверталися з тимчасово окупованих територій. І після підриву Каховської дамби у нас було по 200 людей в день. Ми працювали взагалі всю ніч. Тому ми вже маємо досвід і ми знаємо, як саме з цими людьми працювати. Військові дії завжди негативно впливають на розвиток будь-якого бізнесу, особливо якщо мова йде про прифронтові регіони. Але перетворення таких ситуацій на нові можливості – це вміння, яке завжди відрізняло успішних підприємців. Сьогодні я їду в Миргород, щоб познайомити вас з талановитою представницею гончарного мистецтва, яка під час війни змушена була виїхати з прифронтового Харкова і релокувати свій бізнес. Знайомтесь, засновниця бренду Art Hall Ceramics Анастасія Харченко. Анастасія, ви з Харкова, наскільки я знаю? Так. Чому Миргород і коли переїхали? Ну, це така батьківщина батьків. Просто було куди. Ми почали релокацію в березні, як тільки стало це можливим, тому що до цього просто не було ніякої можливості вивезти все, що моглось. Тобто ми вивезли з Харкова небагато, тому що ви можете бачити, що у нас таке обладнання доволі важке, велике. Але частину, яку змогли врятувати, і як тільки відкрилося вікно, ми зробили релокацію. Там щось залишилось в Харкові? Чи Вкладення, які робилися, які не можна, там витяжні системи, поли, стіни. Ми взагалі керамічним виробництвом відкрились в Харкові за місяць до війни. Тобто це новий проєкт, так. це взагалі ви маленька дитинка? Так, і ми прям такі ще везунчики. Слухайте, у вас такий прям досвід, тільки починаєте бізнес і одразу, це досвід, це дуже серйозний досвід, це складно, мені здається. Так, але я думаю, що якби не було того бекграунду, який ми мали, то, звичайно, не вийшло. Тобто я, моя родина, вона вся з творчої сфери, це і на студії малювання, це і дизайн-студія, архітектура. І до цього саме проєкту кераміки, порцеляни ми дійшли, доросли. Це дуже великий проєкт, це амбітний проєкт, і ми його розпочинали саме в Харкові за місяць до війни.
багато хто міг би сказати, та ну ні, ну ви, значить, не боягуз. Проблема в тому, що я підприємець Так. з 15-го року. Да? І в Харкові на сьомий день в нас розбомбило не квартиру, а саме бізнес. Я вважаю, що для підприємця бізнес його важливіше, ніж квартира. На квартиру можна ще заробити. І коли тебе просто так помножили на нуль, звичайно, ти просто хочеш жити. А життя для підприємця – це робити, це щось вигадувати, бути вільним в тому, що ти робиш. Тому вихід тільки один – йти далі. Помножити на нуль – це у вас, у харків'ян, така фраза, яку я вже чув. Люди, які у вас тут зараз працюють, це ви привезли з Харкова чи вже тут місцеві? Це так цікаво, тому що частина команди насправді перевозила спочатку у Харків. Це класні спеціалісти. Ця земля насправді, от Миргород, це не просто земля там батьків, а ще це така Полтавщина, це мека керамістів. Тут багато спеціалістів класних. От. Може, не так багато, як би хотілося, але все одно ці люди є, вони цінні. От, ми їх частково перевозили, і потім якби вони повернулись додому, а ми релокувалися. Гроші виключно ваші чи подавалися гранти? Скільки було разів, скільки разів відмовляли? Просто цікаво. Основне, звичайно, це заощадження, які були, все, що були, вже продали. Після цього пішли гранти. Хочу сказати глядачам, які дивляться, в Україні зараз багато можливостей, і в тому числі Україна, держава нас підтримує, даючи гранти. От, тобто у вас українські гроші теж є, не тільки закордонні? Так. Ну, прикольно. І ми подавалися не завжди, це нелегко. Насправді гранти, це така, подаватись на гранти, це додаткова робота. От, це прям треба займатися, але і коли в тебе немає цього часу, дуже, дуже складно. Але хочу сказати всім, щоб ви подавалися, щоб ви не опускали руки, коли відмовляють, бо звичайно відмовляють. От, просто постійно це робили. Ми отримували так грант від держави, і це також нам допомогло. Бувало так, що хотілося сісти в куточку, як заридати, сказати, та пішло воно все, не хочу, Що не ридали, казали. Насправді, реально дуже важко. От, важко, і іноді я думаю, коли це закінчиться, я не можу стільки так довго вже нести таку сильну відповідальність. Це в бізнесі завжди відповідальність за свої рішення. От, звичайно, тяжко, і іноді такі думки у кожного. Ми от на якихось там конференціях, я з підприємства, та у кожного. Це нормально. От. Але важливо не здаватися. Я думаю, що людина, яка пробує от в себе в підприємництві, і вона цим підприємцем є, вона просто один раз скуштує цей кайф. Вона така, ні, я буду робити все, але я буду йти і робити свої ідеї. Хто серед відомих людей найпопулярніших українських, мека? Умовно кажучи, Анна Трінчер їсть суп з вашої тарілки? Чи Павло Зібров опускає свої красиві вуса в чайничок, який ви зробили? Я дуже сподіваюся, що такі люди є, тому що дуже люблять наші вироби, купляють. Я дякую всім, хто купляє наші вироби. Точно знаю, що Катя Осадча, наприклад, запалює красиву свічку, Злата Огнєвіч. Я думав, Катя Осадча, тут ваш чайник. Такий, як вона любить. Та можемо, просто їй буде важкувато. Що б ви сказали тим людям, які вагаються? От у вас є досвід, ви переїхали, ви почали тут все з чистого листа. Що б ви сказали людям? Я б сказала, що треба вірити в Україну, вірити в нашу перемогу і робити все, що для цього потрібно. Нікому не легко, і 100% є люди, які набагато важче, ніж мені.
і там іншим людям. Але треба вірити, що ми дійдемо, що ми все зможемо, і ставити перед собою амбітну ціль, і все у вас вийде. Ну що, це була Сумщина. І я хотів би сказати, не те, що навіть сказати, а висловити свою подяку всім мешканцям Сум та Сумської області. Ви дуже сильні, стійкі, класні люди. І дякую вам за все, що ви робите, за те, що наша економіка працює і ви займаєтесь своєю справою. Ми з вами ще побачимось обов'язково багато разів. Обіймаю, цілую кожного і кожну. Пам'ятайте, життя – це найголовніше.